Так, идемте, наверное, по плану. Параллельно с вами. Ну, 7 месяцев идет строительство. Планируем в ближайшие 4 месяца закончить строительство. Поэтому в этом здании с 2007 года все нормально. То здесь появляется полноценный этаж у нас. Санузлы, технологии, насосные. Завершили работу в населеному пункті Дачне, де будується інфраструктура для військової частини на тисячу. Для тисячі військовослужбовців. Я хотів сказати, що це перша така розвинута інфраструктура по стандартам Альянсу, яка передбачає будівництво гуртожитків для військовослужбовців контрактної служби, а також гуртожитків для сімей військовослужбовців, які мають сім'ї. Також передбачено спортивний комплекс, передбачена нова їдальня, котельня, засоби для проведення, місця для проведення занять, навчальні корпуси. І практично ми почали цю роботу, активну фазу цієї роботи почали літом минулого року. За 10 місяців, те, що я зараз побачив, бачив величезне зрушення вперед. Сподіваюся, що в цьому році основні об'єкти то військової частини будуть завершені. Основна робота буде завершена. По темпам, які відбуваються, вони відбуваються планово. Паралельно йде забудова і побудова всіх об'єктів. Робота йде паралельно на всіх об'єктах. Тому я думаю, що ця робота завершиться планово.